Це перші змагання, які відбуваються після реорганізації і утворення державної служби. Приємно відзначити, що в минулому році 75 років виконалися пожежно-прикладному спорту України. Федерацію Львові очолює шановний присутній тут Григорій Григорійович Васильович. Сьогодні серед учасників змагань теж вперше приймає участь команда дружньої традиційно сусідньої нашої Болгарії. Я хотів привітати цю команду і побажати їй наравні з учасниками змагань з регіонів України успішних стартів і досягнення високих результатів. Бажаю вам перемог і бажаю вам успіхів в службі. Сьогоднішні змагання – це черговий чемпіонат 22-й України з пожежно-прикладного спорту. В змаганнях беруть участь 200 учасників, спортсменів, які запрошені з усіх куточків нашої України. І, крім того, є одна команда з дружньої нам Республіки Болгарії. Які детальніше про змагання, які види спорту будуть представлені? Види спорту будуть представлені, зимовий чемпіонат – це підйом по штурмовій драбині в четвертий поверх, так? Потім буде 100-метрова полоса з перешкодами, так? І по висувній драбині теж, тому що естафета, ми проводимо бойове розгортання, естафету у літні часи. Що маєте сказати про суддівську команду? Ну, суддівську команду, у нас вже склались дуже гарні традиції. І де б ми не проводили чемпіонат або проводимо міжнародні змагання, то суддівська бригада у нас підготовлена. Це бувші спортсмени, майстри спорту, заслужені майстри спорту. І проблем з суддівським апаратом ніколи не виникає. Це вже десь років 15, як кажуть, така стабільність у суддівській бригаді є. Для нас почесно зараз приймати всіх гостей з усієї України, збірних команд областей, з пожежно-прикладного спорту. Ми займаємося популяризацією цього спорту, розвитком. Наша команда – одна із ведучих в області. Наших випускників в основному складають збірну команду України і збірні команди областей. Це виховує мужність, готовність до виконання службових обов'язків, пов'язаних з рятуванням людей і наданням допомоги при надзвичайних ситуаціях.
Чому ти?